І хай не захистять нас наші щити, і хай бути нам посіченими від мечів наших. Таку кару накликали на себе бояри великого князя Ігоря, коли клялися дотримати мирного договору з візантійцями. Чому за найважчий злочин воїни воліли отримати смерть від власного меча? І чи була ця смерть спокутою, чи навпаки, найбільшою ганьбою? І чому княжі-дружинники так часто давали своїм мечам власні імена, наче людям, та ще й часто жіночого роду? Клинок був братом, побратимом воїну, чи, може, бойовою подругою? Хто зна, літописи не дають відповіді. Нагадаємо, що в 9 столітті пануюча воїнська культура прийшла на Русь зі Скандинавії. А вікінги, навіть як стали християнами, часто обожнювали свою зброю, перш за все мечі. Інколи мечі виконували навіть роль провідника божественного правосуддя. У вікінгів звичай судового поєдинку називався «Хольмганг», на Русі – «Поле». Якщо звинувачений не визнавав себе винним, він сходився з обвинувачем на мечах. Хто вижив, той і правий. Але меч був не лише караючим, він ще був і оберегом-талісманом. Найдорожчим подарунком батька своєму новонародженому сину був підкладений під подушку меч. Ця зброя була найпочеснішою і на полі бою. Найулюбленішою зброєю для руських українських воїнів це були, звичайно, мечі. Це була, як казали в літописах, скажімо, в былинах, обоюдогостра зброя. Тобто вона була зручна чим? Що обидві сторони були придатні для рубання, для враження ворога, і крім того, був власне вістря меча, яким так само можна було колоти. Тобто це дуже така, ну скажімо, універсальна. Усі відомі мечі Київської Русі 9-11 століть мають практично однакові клинки, але різні хрестовини та руків'я. Це пояснюється тим, що клинки, як правило, прибували з Західної Європи, а от оздоблення мечам робили вже місцеві майстри. Така зброя була дуже дорогою. Є згадки, що інколи меч коштував більше, ніж усе інше майно боярина. Тобто це була більше така статусна річ, яка все більше втрачала свої саме бойові якості. Поясню. Мечі того періоду майже на 100% були рублячою зброєю. Рублячою тому, що нею не кололи, вістря було загострене. А от рубляча здатність меча теж втрачала свої позиції на полі бою через те, що з'явилися доволі якісні обладунки. Якісну кольчугу можна було пробивати або колючою зброєю, або рублячою, але дуже важкою. Тому у цей історичний період самою універсальною і найбільш уживаною зброєю все ще залишалися списи та бойові сокири. Десяте століття – це період домінування скандинавської зброї на території Київської Русі. Ми бачимо, власне, мечі, списи, характерні ланцетовідні списи скандинавського типу, топори, сокири. З 10 століття суспільство Київської Русі розшаровується, з'являється прошарок багатих людей. Тож у війську, як і в усіх інших сферах життя, тепер є бідні і багаті воїни. А це значить, що до уже традиційної піхоти, яка залишається місцем служби бідних, додається кіннота. Але і серед самих вершників існує розділення на важку кінноту, списників, копійників та легку кавалерію – лучників. Останні виконували розвідку боєм і намагалися обманним маневром завести ворога в пастку – під таранний удар важкої кінноти, яка в свою чергу намагалася єдиною лобовою атакою настільки дезорганізувати противника, щоб він уже не міг вчиняти серйозного опору. У важкій кінноті служила старша дружина князя, його добірні сили, а лучниками виступали молоді воїни-дружинники – отроки. У них було значно більше функцій, адже коли ворог починав тікати, саме вони, легкі, маневрені воїни, повинні були переслідувати відступаючих, а значить входити в безпосередній бойовий контакт.
А для цього отроки були озброєні різноманітною спеціалізованою зброєю – клювцями, якими стягували ворога з коня, кістенями, якими можна було на ходу з коня добити вже лежачого противника. От і виходило, що вага вершника легкої кінноти майже не поступалася в вазі важкоозброєного списоносця. Княжий дружинник міг мати прямий скандинавський меч, візантійську набірну броню і східний шолом з личиною, як у половців. Тобто антропоморфна личина, яка закривала обличчя воїна. Вона як захищала, так і мала наводити страх на противника. Ще княжі дружинники озброювались кривими половецькими шаблями та запозиченими в кочівників набірними луками. Тобто княжа дружина виглядала дуже пістряво, як по озброєнню, так і по зовнішньому вигляду, чи навіть етнічній приналежності. Єдиний зовнішній атрибут, що їх об'єднував – прапорці і накидки в кольорах князя, якому вони служили. Між іншим, у 10-11 століттях роль легкої кінноти в дружині князя часто виконували степові союзники. На бік давньої української середньовічної держави переходять так звані торки, берендеї, клобуки. Згодом з ними пов'язують появу такого міста, як Торчиськ. Залучення їх, і, скажімо, на свій бік дозволяло київським князям створити певний буфер між безпосередньою територією князівства і диким степом. Між іншим, саме від кочівників Сходу руські дружинники отримували досвід володіння різноманітною екзотичною зброєю, яка згодом приживалася і ставала майже рідною. Йдеться, зокрема, про булави чи кістені. Останні стали дійсно масовою зброєю. Нею користувалися і князі, і простолюдини, і на півночі, і на півдні Русі. Є згадки, що навіть жінки носили легкі кістені для самооборони. Це були красиві, ажурні кістені з гирькою, виготовленою з рога лося. Чоловічі зразки кістенів, навпаки, були із залізними кульками вагою до 300 грам. Кістень – один з елементів зброї Київської Русі. У нього є архаїчна назва «ашарашня». Тобто і зараз можна почути такий вислів, як «ашарашити когось». Да? Тобто завести людину в ступор там, якимось висловом там, чи ще дослівно. Вдарити кістенем. Кістень і був зброєю для оглушення противника з метою взяття його в полон. Тому кістенем, як правило, користувалися, коли бій вже був майже закінченим і ворог тікав. Тоді його треба було оглушити і полонити. Не забуваємо, що за полонених давали чималі викупи, так що полоненого треба було оглушити злегка, без значних травм. Для цього якнайкраще підходив досить легкий, але замашний кістень. Кистені різні були. Інколи кистень був важкий кистень, який міг на цепку бути, а інколи це був легкий кистень, який олов'яний, наприклад, кулька трималася на шкіряній вірьовці. І її активно вершник міг використати, щоб, наприклад, загнати зайця і, ледь звісившись, просто вдарити зайця кистенем. Тобто і така зброя використовувалася, і це була досить поширена на той час зброя. Поширена настільки, що переважно нею озброювалися розбійники. Вони ж і вдосконалили кістень. Щоб його носити приховано, вони часто нехтували древком, нанизували гірьку, яка, між іншим, називалася «било», на шкіряну смужку і розмахували нею доволі вправно. Більше того, саме розбійники навчились зв'язувати такі гирьки в єдиний жмуток і запускати його в ноги супротивника-втікача. Такі імпровізовані знаряддя стали називатися «п'ятихвосткою», по-сучасному «боло», і вони легко валили людину з ніг. Мали свої хитрі прийоми володіння кістенем і професійні воїни-дружинники. Це прекрасна зброя проти щита. Супротивник закривається щитом,
то його можна дістати виключно кистенем. Коли кистенем закидується за щит, його можна дістати. Вдарити в голову, вдарити в шию, в плечі. Але дістати ворога таким прийомом вдавалося не завжди. Це залежало від хвату, яким воїн тримав щит, і, звісно ж, від самої форми щита. В 9-10 століттях княжі-дружинники переважно використовували круглі щити, які запровадили варяги-вікінги. Такі щити мали зазвичай кулачний хват. Тобто у центрі щита прибивали коротку шворку, яку воїн просто затискав у кулаці. Щоб захистити кість, у тому місці щита прибивали також таку залізну маленьку тарілку, яка називалася умбон. Таким щитом можна було відсунути противника на витягнуту руку вперед або навіть і вдарити його по обличчю. Але з 11 століття вже переважно більшість князівських дружинників переймали крапливидні візантійські щити. З захисної зброї використовували щити, вони були довгі, витягнуті. Такий щит дозволяв воїну сховатись цілковито за ним і витримати і обстріл стрілами прямого зіткнення, і так само для того, щоб захиститись від ударів колючого, ріжучої зброї. Краплеподібні щити кріпились до руки в двох місцях. Одна шворка перетягувала руку по передпліччю біля ліктя, іншу воїн стискав у кулаці. І круглі, і краплеподібні щити були переважно дерев'яними, обшитими шкірою. Шкіру для обшивки брали із плечових частин бичачої туші. Її довго м'яли, виварювали у воску, потім за потреби зшивали в кілька прошарків. Щит, обтягнутий такою шкірою, був по суті невразливим для тогочасної зброї. Характерні каплевидні щити були в княжої дружини. Червлені щити, яких в літописах називали, були прийняті на озброєння як в Західній Європі. Зокрема, ми можемо побачити це на гобеленах часів нормандського завоювання Британії. А так і каплевидні щити були прийняті на озброєння візантійською армією Візантійської імперії. Червленими, себто червоними, щити називали за те, що їх переважно фарбували в пурпурові кольори. Це було вельми практично, зважаючи на те, що під час кожної битви щит багрився кров'ю. Між іншим, інколи – кров'ю самого власника. В літописах є згадки, що воїни часто перед боєм робили надріз, бажано в грудях в районі серця, і поливали власною кров'ю свій щит. Вважалося, що власна кров є могутнім оберегом-талісманом, що відведе ворожу зброю від серця воїна. Хоча насправді виживання воїна на полі бою вже в 11 столітті і пізніше значною мірою залежало від особистого вміння вписатись в тактику бою його підрозділу. Адже дружинники виходили на бій в колі свого роду і ширше свого племені. Військо – це феодальне ополчення, коли збираються, ну, сучасно, скажімо так, утрірована дворяні. Да? Ну, тоді вони так не називались, називалась дружина, бояри тощо. Вони збираються, всі на конях, там, кожен феодал за собою виводить менших феодалів, менше виводять своїх. І оце такі з сотами збирається таке військо, вони роблять якийсь похід. Або один воюючи один з одним, або проти половців, або проти німців. Чи у німців теж саме було. У 10-12 століттях і озброєння, і військова тактика княжих дружин диктувалася позицією варягих вікінгів. І для них був характерним бій пішою лавою – стіна щитів. Роль кінноти в цей період виконувало переважно кочові союзники князя – від чорних клобуків, каракалпаків до печенігів, хозар і половців. До того часу ми говоримо про військо Київської Русі як військо в основному важкоозброєну піхоту саме, то передусім ми чітко повинні усвідомлювати, що дружина була невеличкою. Так, це кілька сотень, як правило, професійних воїнів. Так, важкоозброєних, так, дуже добре досвідчених, навчених, але це досить незначна військова сила, це кілька сотень. Тому будь-яка серйозна битва потребувала залучення додаткових ресурсів, і для цього залучали додаткове і ополчення, і легкоозброєних воїнів, тобто тих,
хто раніше був ремісниками, займався якимись іншими справами, на певний момент загрози ставали так само воїнами і брали зброю до руки. Кіннота тоді ще не виступала окремим родом військ. Коні використовувалися для підвезення воїнів на поле битви, де вони спішувалися і билися в піхотному строю. Князь Данило Галицький після битви на Калці зрозумів важливу роль кінноти і запровадив її у своєму війську. Він же практично перестав закликати до війська селян і містян. Однак на 10-11 століття жоден похід не міг відбутися без воїв – народного ополчення з числа простолюду – смердів. Смерди – це, скоріш за все, було просто гарматне м'ясо. Вони дійсно були піхотою, дійсно добровільно могли іти воювати. Безумовно, озброєння таке, яке мали знатні дружинники, вони не могли собі придбати. З іншого боку, смерть мав можливість брати участь у розподілі військової здобичі і відповідним чином озброїтись, якщо безумовно виживе після війни. Для людей із нижчих прошарків суспільства участь у княжому поході було щось на кшталт гри «пан» або «пропав». Поясню. Прості піхотинці, які вижили у битві, повинні були володіти, ну, принаймні, хорошим військовим хистом і бути хоробрими. І, звісно, що ці якості помічали дружинники. А наразі пам'ятайте, що кожне явище має свої «за» і «проти», свої «про» et contra.